Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Один тиждень замість двох. Уряд скоротив термін явки до ТЦК за повісткою. Кабмін ухвалив постанову, якою зобов'язав громадян швидше з'явитись до територіальних центрів комплектування під час мобілізації на військову службу. Тепер цей термін становить 7-10 днів, залежно від місця проживання. Якщо військовозобов'язаний проживає в обласному центрі, він має з'явитись до ТЦК не пізніше, ніж за тиждень після вручення повістки. Мешканці інших населених пунктів матимуть на це 10 днів. 17 липня уряд дозволив ТЦК надсилати повістки поштою з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу місця проживання або ж реєстрації. Повістки мають вигляд звичайного рекомендованого листа, друкувати планують 300 000 повісток на місяць.